Всім привіт! Сьогодні я Зіна Плей. Так, я не знаю, що це на п'ятерку. Далі. Це, походу, Канада. Ну, я думаю, на шестерочку. Я не знаю, там Бразилія. Ну, Бразилія там, це начебто Бразилія, Португалія, я не знаю. Ну, ладно, хай на троєчку, ну, тому що там футбол. О, Франція! В общем, Франция, наверное, да? Так. Японія. Ну, Японія. Я люблю суші. Так. Німеччина на восьмерочку. Ну, на двоєчку. Америка. Це я не знаю. Не знаю. Італія. Ну, в принципі, прилична страна. Я перший раз довольна своїм рейтингом. Хоча я трішки повише запросила деякі країни, але я задоволена. Всім пока!